було підписано меморандум щодо розвитку мережі центрів, які направлені на інклюзивну освіту. Ви знаєте, що цього року більше уваги буде приділено тому, щоб усі діти мали рівні можливості. Доступ до освітньої сфери, доступ до сервісів і обслуговування медичного, доступ до навчання повинен бути у кожної дитини, незважаючи на те, чи вона від природи здорова, чи є деякі вади, які потрібно буде врахувати у навчанні дитини. І разом із представниками ОТГ сьогодні було підписано меморандум про співпрацю щодо реформування мережі інклюзивних ресурсних центрів. Таких ресурсних центрів до кінця 2018 року буде створено в кожному районі області. І мені приємно, що голови ОТГ також долучилися, і ми подивимося на можливість створення ресурсних центрів по об'єднаним територіальним громадам. Долучивши до цього фахівців, спеціалістів і запроваджувати одні норми державних стандартів до розвитку і надання.